13 грудня ми відзначатимемо День Святого Андрія Первозванного. І хоча це християнський святий, але в народній традиції звичаї і обряди в цей день мають дохристиянський характер. Угадування майбутньої долі, заклинання, ритуальне кусання калети. В народі це свято ще й так і називають – калета. Воно вважається поробочим, оскільки у Андріївську ніч хлопцям дозволено бешкетувати і робити різні збитки, а дівчата цієї ночі можуть дізнатися про свою долю. Свято Андрія є логічним продовженням молодіжних гулянь, де юнаки і дівчата шукають собі пару для майбутнього подружнього життя. За традиціями наших предків, дівчата та хлопці сходилися до однієї хати ввечері 12 грудня. Жартували, оповідали цікаві історії та грали у різні ігри. А в ніч з 12 на 13 ворожили. Це можливість згадати розповіді наших бабусь, наших мамів, які розповідали, як вони колись святкували цей день. Ну і це якийсь такий поринути в якийсь такий таємничий вечір, як воно все відбувалося. Ми з дівчатами ворожили. На варениках ворожили, на взутті, накривали хусткою блюдечка з різними атрибутами, з колечком, з міртою. Означало, доки дівка буде ходити в дівках, чи вийде заміж, чи за бідного, чи за багатого. Досі андріївські вечорниці – це веселе і колоритне дійство. Жарти і сміх, який охоплює не тільки молодь, а й старше покоління. У цьому віночку сплетена зрання, велике і щире кохання. Розваг є дуже багато, і з киданням червика, і з кусання калети, і з свічечками, до чого припливе твоя свічечка в посудині, налитій з водою, а по краях стоять листочки, і там написано «удача», «любов», «щастя», «здоров'я», «достаток». І дівчата чи бажаючі ставлять на воду свічечку, до чого, до якого напису припливе свічечка, значить того треба й очікувати в наступному році. Традицій дійшло до нашого часу зовсім небагато, але головні збереглися. У нас буде таке, що чобіток, хто перше вийде заміж, найперший, хто цей. Потім будуть такі витягувати, як льоси, із мішка, розумієте, хто що, значить, витягне, і там буде характеризувати про те, який буде чоловік. Чи він буде письменник, чи він буде тракторист, чи він буде, скажімо, ну, хто би цей, що там він витягне, розумієте. А потім ще буде таке, хто як буде називатися, таким іменем буде називатися чоловік дівчинки. От такі в нас обряди є. Лущили фасолю, кукурудзу, біб, це все. Ну, жінки співали, танцювали, музика грала. Дуже було гарно все, тому що це обрядові моменти, ті, які збереглися від наших дідів-прадідів. На Андрія не можна шити, ткати і прясти, щоб не накликати біду. Згідно з прикметами, якщо 13 грудня не випаде сніг, зима буде тепла і мало сніжна. Якщо випаде – холодна і сніжна. Якщо тиха вода – хороша зима, шумна – тріщатимуть морози, будуть бурі та заметілі.